Надвірна до Великодня готова. Міський голова проаналізував роботу комунальних підприємств, участь міської ради та громади у загальноміській толоці «Зробімо Україну чистою». Сьогодні, коли ми перебуваємо перед день Великодних свят і підводимо чергові підсумки, етапи заходів, передбачені місячниками підготовлення міста до Великодних свят, хотів би наголосити, що міська рада, апарат міської ради, комунальні підприємства – щороку, з року в рік піднімають планку чистоти, порядку, екологічного стану, не дивлячись на ті всі проблеми, виклики, які є сьогодні в суспільстві, у громади, про те зменшене фінансування, яке ми закладаємо в бюджеті міста на 2016 інші роки. Тому, користуючись нагодою, в першу чергу хотів би подякувати небайдужим мешканцям, які на протязі останніх років, не тільки перед день великодних чи інших релігійних свят, дбають про те, щоб було чисто у рідному домі. Щодо конкретно по проведених роботах, роботи були чітко передбачені заходами, які були розроблені екологічною комісією, апарат міської ради, комунальні підприємства, з урахуванням тих напрацювань, які ми робили на протязі останніх років. Адже завдання не тільки підготовлювати місто до Великодніх свят, до державних, а кожного дня, зранку до ночі, 24 години на добу, ми маємо дбати про те, щоб місто було чисто. Щодо заходів, це екологічні заходи, заходи екологічного спрямування, це передвеликодня толока 23 квітня 2016 року. Ну і підвищена практично, підвищена готовність комунальних служб останні дні передвеликодні для того, щоб ми могли вже підвести певний результат тих робіт, які ми запланували півтора місяці тому. І розуміючи, що місто Надвірна, яка єдина в районі, можливо, одна з небагатьох Івано-Франківської області, які спеціалізовано, сертифіковано і фахово підходять до збору і утилізації твердих побутових відходів. Про що це говорить? Що місто Надвірна сьогодні отримує чималі об'єми і скупчення твердих побутових відходів від ближніх населених пунктів. На території міста є біля 20 сміттєвих зон. Сміттєвих зон, якими користуються надвірнянці, мешканці житлового фонду і приватних секторів. Якщо ми зауважимо, якщо ми прослідкуємо останні дні перед Великодні по підготовці до Великодних свят, то практично дві треті населення району звозить сміття в центральну частину міста. Це, в першу чергу, навантаження на комунальні служби, це збільшення об'єму вивозу, це одночасно збільшення витрат пального, спецтехніки, ну і заробітної плати, яка залишається на рівні того вивозу, який би місто мало вивозити. А місто вивозить сміття житлового фонду, по тарифу мало би вивозити 3-4 рази на тиждень. Ми вивозимо сміття 3 рази на день. Тому розуміючи, що всі сьогодні дбають, щоб місто і населені пункти були чисті, ми все робимо для того, щоб місто підготовило до Великодніх свят в належному стані. Інші заходи, які ми передбачаємо, в першу чергу зверталися до суб'єктів господарювання державної і приватної форми власності, великих підприємств, установ, організацій, які також зробили непосильний вклад для прибирання своїх прилеглих територій, відновлення саме конструкції елементів фасадів, покрівель і саме відчищення тих прибудинкових територій від того побутового сміття, від листя, яке скупчилося останніми місяцями. Хочу віддати належне, що вже на території міста склалися добрі традиції людей, які дбають не тільки за прилеглу територію своєї організації підприємства, а й закликають людей не смітити і думати про чистоту прилеглих вулиць, скверів і мікрорайонів. Щодо комунальних служб, то практично останній тиждень люди працюють ненормований час, практично третя-четверта ночі вони вже на маршруті. І п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок складений чіткий графік чергування. Особисто апарат міської ради буде чергувати як в четвер, п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, вівторок. Для нас свят немає. Наше свято, наше кредо – зробити людям свято, щоб у гарному настрою, з чистими і світлими задумами, і з чистим містом ми підійшли до Великодніх свят. Загалом екологічна акція перед Великоднем дає свої позитивні результати. Проблемою залишається побутове сміття, яке нерадиві господарі норовлять вивезти на зарінки.
Звичайно, що не може бути ідеально, але є велике бажання, щоб зайти у кожний куточок нашого міста, кожний провулочок, особливо ті окраїни, де хтось здається і комусь здається, що там не прибирають. Щодо вашого запитання, дійсно, були такі окраїни, особливо ті окраїни, які межують з ближніми населеними пунктами. Наприклад, окраїна міста, межа генерального плану, це санітарно-охоронна зона залізної дороги біля мікрорайону Ломоносова, біля очисних споруд, біля села Назовізів. Зрозуміло, що туди сміття не звозять ні з Івано-Франківська, ні з Бистриці. Ближні вулиці, ближні населені пункти. І ми кожного року, два рази на рік, вивозимо не одну машину і не один десяток тонн чи метрів кубічних сміття. Так стається на Птіївському замку. Як можуть вивозити сміття і смітити на Птіївському замку, коли за 150 чи за 200 метрів є сміттєзвалище, де можна просто заїхати і вивезти сміття? Дивує мене те, що ми всі гордимося зеленою рекреаційною зоною на території зони відпочинку. Перший, другий, третій спуск. Коли ми на третьому спуску знайшли біля десятки мішків памперсів, колишньої побутової техніки, техніки, сантехніки, яка не зрозуміла, як вона могла туди попасти, коли туди попасти можна тільки пішим проходом, хіба з іншого населеного пункту. Дивує безвідповідальність і байдужість тих людей, які інколи критикують нас, інколи роблять зауваження, а виносять сміття в незаконно дозволених місцях. Так звані муніципальні смітники зеленого кольору, які призначені виключно для того, щоб дитина, чи мама, чи людина, яка прогулюється, викинула максимум обгортку від морозива чи від іншого матеріалу для того, щоб вони кожного року могли бути, кожного дня були обслуговані. Тому ми стараємося в межах міста зробити належні умови, сміттєві зони, сміттєві баки, муніципальні урни для сміття і інші місця, які ми можемо обслуговувати за допомогою комунальних служб. Залишається одне – мати силу волі і мати любов до рідного міста для того, щоб в першу чергу винести сміття в законно відведене місце. І провчати, і, можливо, навчити тих людей, які, можливо, не дбають за чистоту. Екологічна культура наших громадян стає кращою. Це відмітили і учасники акції, і міська рада, і комунальники. Але в цьому напрямку ще доведеться багато працювати, щоб кардинально змінити ситуацію. За 11 років можу прослідкувати тенденцію до поводження надвірнянців і гостей, і жителів сусідніх населених пунктів, поводження з твердовим побутовим відходом. Хочу сказати, і мені приємно, відрадно те, що тенденція йде в кращу сторону. Сміття, звичайно, є менше в вигляді тих місць, де ми практично робимо себе, щоб дійшли комунальна служба. Але об'єми сміття завозу у межі міста Надвірна з інших населених пунктів збільшилось. Хочу розділити про екологічний стан міста на дві частини. Роботу комунальних підприємств і бажання, і рутинна робота на рахунок чистоти, і питання збільшення об'ємів завезення сміття у сміттєві зони нашого міста. Це черговий виклик для нас, це чергові намагання для того, що не дивлячись, які об'єми сміття, ми стараємося впоратись з поставленим завданням. Тому закликаю надвірнянців, гостей міста не смітити, саме використовувати законні відведені місця для захоронення твердих побутових відходів. А жителів нашого міста закликаю показувати реальний приклад, як треба поводитися з цим сміттям і викидати то сміття там, де воно може бути захоронено, тобто в сміттєвих зонах або на нашому сміттєзвалищі. Тому надіюся, що кількість людей, які не хочуть чистити в місті, не є дуже багато, їх є, можливо, не одиниці, але десятки. Але все рівно різними методами, способами, добрим словом, способами в школі, в садочку, проходах по місту, саме на прийомах громадян ми все робимо для того, щоб нас почули. І не дивлячись, чи це великодні свята, не дивлячись, чи це державні свята, ми все робимо і підготовлюємо території нашого міста
щоб ми підійшли з чистими помислами, з чистою думкою і з чистим містом до Великодних свят. Побажанням багатьох городян залишається встановлення сміттєвих урн у зонах відпочинку, щоб було де викинути сміття після прогулянки та активного відпочинку. За словами міського голови, за цю справу візьмуться одразу після Великодня, а у час свят комунальники посилено працюватимуть, щоб зберегти місто чистим. Звичайно, ми в рази збільшуємо кількість сміттєвих зон. Перед тим, як запроектувати ту чи іншу сміттєву зону, в цьому році в бюджеті міста заплановано додатково влаштувати декілька сміттєвих зон в мікрорайонах нашого міста. І окрім цих сміттєвих зон, ми будемо також влаштовувати додатково і монтувати сміттєві зони, влаштовувати саме сміттєві баки для того, щоб під час зеленого рекреаційного відпочинку навернянці могли скористатися ними. Тут стоїть питання не стільки в встановленні використання цих сміттєвих зон і сміттєвих баків, скільки в мережі санітарної очистки цих баків. Бо поставивши бак, ми маємо чітко взяти на контроль про те, щоб цей бак певний період часу, чи дня, чи ночі, чи суботи, чи вихідного, він був обслужений комунальними підприємствами нашого міста. Ми зобов'язані, крім того, що розробити, у нас є розроблена оптимальна схема санітарної очистки міста, де врахований і приватний сектор, де враховані суб'єкти підприємницької діяльності, житловий фонд, багатоповерхові будинки. І також ми напрацьовуємо варіанти щодо встановлення додаткових сміттєвих баків щодо рекреаційних зон. Стоїть питання про те, що кожна рекреаційна зона, окрім закупівлі баків, потребує додаткового людського ресурсу, в першу чергу, ну і невеликого фінансового ресурсу для того, щоб ми цими баками покращили екологічний стан. Ну і на завершення хочу, перед тим, як ми практично підводимо підсумок і не тільки екологічних заходів на протязі останніх півтора місяців, місяця-двох, я хочу сказати, що останні дні перед Великодних свят, підготовки міста до Великодних свят, комунальні служби, як я вже сьогодні говорив, практично не тільки зробили посильну, і роблять, і надалі будуть робити, я більш чим переконаний, і будуть робити посильну допомогу, і думати, робити місто все чистішим, чистішим. Хочу сказати, що ці дні, це п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, буде підвищена практично підготовка і готовність усіх комунальних підприємств, які є на теренах нашого міста, про те, щоб людям часно, якісно надати ту чи іншу послугу, щоб люди відчули свято, світло Воскресіння Христового.